566 інфікованих. Померли 11 людей. 4 жінки та 7 чоловіків. Усього за період пандемії в столиці 5116 літальних випадків від вірусу. А підтверджених випадків захворювання в місті на сьогодні 208439. Статистика серед тих, хто захворіли, 337 жінок віком від 20 до 89 років та 12 дівчаток від 2 місяців до 17 років. А також 205 чоловіків віком від 18 до 85 років та 12 хлопчиків від 3 до 16 років. Захворіли, зокрема, і 15 медиків. Минулої доби стаціонари медзакладів потрапили 49 хворих на коронавірус. А також госпіталізували 43 пацієнта з підозрою на COVID-19 та пневмоніями. Тобто, загалом в лікарні за добу потрапили 92 людини. Одужали минулої доби 3334 кияни. Усього коронавірус подолали 179584 кияни. Мешканці столиці. Статистика по районах. По районам нашого міста захворіли найбільше випадків захворюваності виявили в Солом'янському районі 140, в Дарницькому 82, в Голосіївському та Дніпровських районах по 71 випадку. Заповненість ліжок в комунальних медзакладах сьогодні майже 8%. З них з киснем заповнене понад 10% ліжок. Загалом в стаціонарах столиці сьогодні лікуються 408 хворих на коронавірус, 320 пацієнтів, на жаль, в важкому стані. Кисневу підтримку отримують 391 людина. Під апаратами штучної вентиляції легень 12 хворих. Хочу зазначити, що Київ залишається лідером за рівнем тестування на COVID-19. Сьогодні цей показник в столиці понад 390 тестів на 100 тисяч населення. Ще раз нагадую, що процедура тестування проста і доступна для всіх. Всіх, кому вона необхідна. В столиці за направленням лікаря тест можна здати в 71 пункті тестування. Створені вони в амбулаторних комунальних закладах Києва. Тест за направленням лікаря безкоштовний. Також медичні бригади продовжують забирати біоматеріал для тестування на COVID-19 у пацієнтів вдома. Зокрема, у людей з інвалідністю та у людей похилого віку. Минулого тижня медики виїжджали понад до пацієнтів більше пів тисячі разів. Наступна інформація про наших дітей. Місто робить усе необхідне, щоб основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання в столиці відбулася безпечно. Тому всі 183 школи, визначені для проведення ЗНО, отримали необхідну кількість дезінфікуючих засобів та засобів індивідуального захисту. Перед початком кожного тестування і учням, і педагогам роблять температурний скринінг. Також у кожній школі чергують медики, які можуть оперативно надати допомогу, якщо вона знадобиться. На жаль, як в минулому році через пандемію під час літніх канікул у Києві не працюватимуть пришкільні табори. Але всі заклади позашкільної освіти міста працюють протягом червня згідно свого графіку роботи. Для дітей, окрім гуртожитків,
організували різні цікаві заходи з дотриманням усіх карантинних норм. Нагадаю, що 42 заклади позашкільної освіти Києва відвідують майже 80 тисяч дітей. У звичайному режимі продовжують працювати і дитячі садочки. На сьогодні через виявлені випадки вірусу тимчасово закрити 12 груп в 12 садках. Один садочок в Шевченківському районі через захворювання вихователя зачинили на карантин. А також на планові ремонти тимчасово закрили 7 десятків. Дітей перевели у садочки, що розташовані поруч. Наповненість дітей в дитячих садках понад 46%. І трошки інформації про оновлення міської інфраструктури. Столиця продовжує ремонтувати дороги, мости, шляхопроводи. До кінця цього року ми плануємо оновити 65 об'єктів. Сьогодні триває реконструкція наступної черги пейзажної алеї, яку ми відкрили, першу чергу відкрили на день нашого міста. Капітальні ремонти вулиць Льва Толстого, Чорнобильський, Мілославський, кількох ділянок Великий Кільцевий, що раніше перебували на балансі області. Також ми оновлюємо Новоконстантинівський шляхопровід. Триває, зокрема, ремонт двох шляхопровідів на вулиці Льва Толстого над залізницею і над річкою Либідь. А вчора я перевірив, як відбувається капітальний ремонт індустріального шляхопроводу. Ми всі пам'ятаємо, в якому стані ще півроку він перебував, бо з моменту, увага, ваша увага, з моменту будівництва об'єкту в 1977 році там не робили капітального ремонту. А це 44 роки. Роботи там розпочали в березні цього року. Повністю замінили аварійні елементи конструкції мосту, влаштували сучасну гідроізоляцію, настелили новий міцний асфальт, а днями розпочали наступний етап робіт – ремонт трамвайної частини шляхопроводу. Капітальний ремонт індустріального шляхопроводу плануємо завершити до кінця серпня цього року. Тоді ж і відновити рух швидкісного трамваю. Роботи здійснюють комплексно, тому разом з оновленням шляхопроводу виконують капітальний ремонт станції індустріальна на лінії швидкісного трамваю, відремонтують платформи станції та її приміщення. А зараз я хотів би запропонувати подивитись коротке відео про те, як тривають роботи на цьому об'єкті. Будь ласка, відео. Ми з вами зараз знаходимося в Солом'янському районі. Індустріальний шляхопровід. Цей шляхопровід побудували в 1977 році. А це так звана гарцовка бетону, на якій Ні, я розумію, що вона вже скільки? 40 років? 40-44 роки. Зараз капітальний ремонт пов'язаний з тим, що конструкція вже знаходиться в небезпечному стані. Працюємо цілодобово, в три зміни. Робимо все для того, щоб в серпні вже рух швидкісного трамваю відкрився і нові станції вже приймали пасажирів. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, але вкрай важливо для того, щоб найближчим часом всі побачили значні зміни, що стосується і станції швидкісного трамваю, що стосується вже оновленому, а насправді нового шляхопроводу. Також зазначу, що відбувається ремонт вулиці Борщагівській, завершить її реконструкцію теж до кінця серпня.
Така ж сама ситуація, що вулиця не бачила капітального ремонту 57 років. Там зараз влаштовують верхній шар покриття проїжджої частини, ремонтують тротуари та влаштовують велодоріжки. Встановлюють опори зовнішнього освітлення. Крім того, на Борчуковському напрямку триває середній ремонт шляхопроводу на перетині кільцевої дороги і проспекту Леся Курбаса. А зараз я хотів би відповісти на запитання, які приходять до нас з засобів масової інформації. Питання від кількох ЗМІ. У столиці відкрили минулими вихідними центр вакцинації на базі міжнародного виставкового центру. Скільки людей отримали в ньому щеплення і чи буде цей центр і надалі працювати? Цими вихідними, як і минулими, на базі міжнародного виставкового центру продовжать роботу центр вакцинації від COVID-19. Тільки минулими вихідними першу дозу вакцини там отримали майже 3,5 тисячі людей. В центрі вакцинації щеплення киянам роблять вакциною CoronaVac, яку надало Міністерство охорони здоров'я. Ми врахували досвід вакцинації минулими вихідними і щоб не було черг, розмежимо потоки людей, які прийдуть цієї суботи та неділі. Перший потік – ті, хто зареєструвався в додатку «Дія» та отримав СМС-повідомлення з запрошенням на вакцинацію. Другі кияни, які зареєстровані в додатку, але запрошення не отримали. Запрошення мають показати СМС-повідомлення з датою, часом та номером вакцинальної бригади. У випадку запізнення можна буде отримати щеплення в порядку живої черги. Зазначу також, що цього тижня місто отримало від МОЗу вакцини Комірнаті, виробництва Pfizer Biotech, для вакцинації працівників освітньої сфери та ревакцинації 125 тисяч доз. В середу розпочали працювати 17 пунктів вакцинації для освітян у всіх районах міста. Фахівці Держпродспоживслужби спільно з керівництвом навчальних закладів та працівниками районів секторів охорони здоров'я налагодили процес вакцинації у пунктах. На сьогодні в них щеплення отримали майже 4800 працівників освіти. Зазначу, що керівникам освітніх закладів треба подати дані про охочих щеплитись до районного відділення освіти. Після цього їх телефоном запросять на вакцинацію. Загалом в столиці вже вакцинували понад 136 тисяч людей. З них дві дози вакцини отримали 16,5 тисяч киян. Це переважно медики, соціальні працівники, вчителі, залучені до проведення ЗНО, паралімпійці та маломобільні групи громадян. Це вся інформація на сьогодні. Хотів подякувати вам за увагу і, як завжди, прохання. Бережіть себе і до зустрічі. Гарного дня бажаю вам.